Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 45. Обчисліть. І дано два вирази. Давайте запишемо перший. І так, у нас тут є багато дій і є дужки. Звичайно, ми знаємо, що першу дію ми виконуємо у дужках. І так, давайте розіб'ємо це все на дії. І першою дією ми будемо 542 віднімати 128. Давайте це робити у стовпчик. І так, 2 не, від 2 не віднімається 8, позичаємо 1 десяток. 12 відняти 8 – це буде 4. Від 3 відняти 2 – це 1, і тут 4. Отже, у дужках у нас вже 414. Далі за дужками у нас одразу стоїть дія ділення, додавання і множення. Дивимося, яку дію ми будемо робити. Звичайно, ділення і множення є діями старшого ступеня, тому їх виконуємо у першу чергу. Почнемо все по черзі, це ділення. Отже, 414 треба поділити на 18. Робимо це у стовпчик. Будемо брати по 2. 2 помножити на 18 – це 36. 41 відняти 36 буде 5 в остачі. Зносимо четвірочку. 54 поділити на 18. Будемо брати по 3. 3 на 8 – це 24. 4 пишемо 2, помітили 1 на 3 – 3. І плюс 2 – це 5. Дійсно так і буде. В остачі 0. Отже, відповідь 23. Далі третю дію ми будемо множити 24 на 15. Я думаю, ми це з вами порахуємо без стовпчика. Давайте розкладемо 15 на 10 і 5. Так? І тоді зможемо порахувати. І так, спочатку 10 помножимо на 24. Це буде 240. І далі плюс, тому що між 10 і 5 ми ставимо саме плюс, так? 24 помножити на 5 – це буде 120. Такі прості числа. 240 плюс 120 – 360. Ось так можна без стопчика швидко порахувати. І остання у нас буде четверта дія – це ось це ось наш з додавання. Те, що у нас вийшло після ділення – це 23. І далі треба додати те, що ми помножили. Це 360. Отже, відповідь буде 590. Записуємо її після нашого прикладу. 590. І так, перший приклад розв'язали. Запишемо другий приклад. Також будемо виконувати все по діях. У нас є дужки, тоді спочатку виконуємо дії у дужках. У дужках є множення і додавання. Звичайно, спочатку робимо множення. І так, у нас 32 помножити на 16. Давайте згадаємо, як це робиться у стовпчик. І так, 6 помножити на 2 – 12. 2 пишемо 1, помітили. 3 на 6 – 18. І плюс 1 – 19. І далі додаємо, на одиницю множимо 2. 3. І так, 2, 9 додати 2 – 11, і 3 додати 1 – 1 – це 5. Буде 512. Друга дія у нас – додавання. 512 додати 38. Додати 38. Ми це можемо зробити без стовпчика. Так, це буде 550. І так, 550. Третя дія. Давайте дивитися, що у нас буде третьою дією. У дужках ми все вже зробили. Далі йде ділення і віднімання. Звичайно, ділення будемо виконувати перше. І так, нам треба 550 поділити на 11. Якщо б ми навіть рахували у стовпчик, це дуже легко. Не записувати це число, а ось так порахуємо. Тобто 55. Ми брали по скільки? По 5, звичайно. І тоді 5 помножити на 11 – це 55. І в остачі 0 залишився. І ось цей 0 ми просто писали б у нашу частку. Тобто буде 50. Зрозуміло? Ми взяли 55 поділити на 11. Це вже 5. В остачі 0. І 0 ми просто дописуємо. Тому що він 0 поділити на 11 – це буде 0. Так? Так.
І остання четверта дія – нам треба відняти. Що ми віднімаємо? Ми віднімаємо 50, те, що ми тільки-но поділили, відняти 25. І це дорівнює 25. Пишемо у відповідь нашому прикладу – 25. Ось все завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!